І до приємного відпочинку. Допомогу на оздоровлення можуть отримати вінничани, якщо офіційно сплачують внески до фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Саме він сьогодні відає розподілом курортно-санаторних путівок. Тим, хто має право, фонд компенсує більшу частину їхньої вартості. Віка Кабак переглядає фото з минулорічного відпочинку в таборі. Путівку туди її батьки оформили через фонд соціального страхування. Мені про це розповіла подруга моя. Ми вирішили разом поїхати і гарно провести час. Я про це розповіла мамі, і вона протягом кількох днів вирішила всі питання, і ми вже з'їздили разом до табору. Право на оформлення путівки і не лише дитячої мають батьки, які працюють офіційно, сплачують єдиний соціальний внесок. З нього і відраховують відсоток до фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Саме він розпоряджається курортно-санаторними путівками. Санаторні путівки сплачуються, приблизно вартість путівки складає від 6 до 7 тисяч гривень. 80% сплачує фонд, 20% сплачує застрахована особа. Також в нас є путівки матері і дитини для застрахованих осіб, в яких є діти віком від 4 до 18 років. Така путівка, вартість такої путівки складає від 9 до 12 тисяч гривень. Фонд сплачує 90%, а 10% сплачує застрахована особа. Мама Вікторії вперше оплачувала відпочинок доньки частково. Зізнається, для дитини користі максимально і сімейний бюджет зекономили. Якщо, умовно кажучи, путівка коштувала близько 2 тисяч гривень, то трохи більше половини вартості сплатила я. Як застрахована особа, це десь 1200 гривень, а понад 800 – безпосередньо фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Алгоритм оформлення путівки не складний. Спершу необхідно звернутись до медичного закладу та отримати довідку на оздоровлення, в якому напрямку визначають лікарі. Видають таку форму 70, і тоді він тільки з цією формою 70 може звернутися до голови комісії по соціальному страхуванню з тимчасової втрати працездатності, яка в них знаходиться на підприємстві, для того, щоб йому виділили путівку на санаторне лікування. А потім вже голова комісії по соціальному страхуванню подає заявку, до якого санаторію, який профіль, на який квартал вони хочуть отримати таку путівку. Як профінансувати цьогорічний відпочинок доньки Ростислава Зарубінська вже не замислюється. Сьогодні їй залишилось лише підібрати потрібний табір. Одразу після того, як дитина приїхала з табору, вона мені одразу сказала, що знову хоче туди. Тому вже в цьому році ми на сімейній раді вирішили, що знову ж таки моя дитина поїде в табір і, можливо, я буду саме в такий спосіб оформлювати як застрахована особа. Минулоріч за сприяння фонду в санаторіях та на курортах побувало майже 3 тисячі вінничан, а в літніх таборах – понад 1500 дітей. Цьогоріч, сподіваються, охочих гарно відпочити побільшає. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».